Цього разу ми започатковуємо іншу акцію, щоб показати, що представники влади такі ближче до вінічан, ніж їм здається. Ми пропонуємо чиновникам показати їхній закордонний паспорт. Тобто, коли вони літають, де вони відпочивають, де чиновник проводить свій робочий час з метою там, відрядження, з ким спілкується. Якщо у вас буде бажання долучитись, це не примус, цього змусити ніхто не може. Але я думаю, вас це зацікавить показати, що дійсно такі. Якщо є бажання, пропонувати наступного тижня в публічній площині це зробити. Я вас хочу. Добре, дякую. Дякую вам.